Ворог не припиняє щоденні обстріли житлових районів Харкова та населених пунктів області. Через терор військових Російської Федерації гинуть та отримують поранення мирні люди. 12 липня російські окупанти завдали ракетних та артилерійських ударів по Харкову. Обстріляли систем залпового вогню Золочів, Дергачі, Уди, Златине, Пришиб, Руську-Лозову, Дементівку. Внаслідок вибухів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди, приміщення кількох підприємств, автосалон, об'єкт інфраструктури, автівки. Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти опрацювали понад 60 фактів руйнування помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж.